Вчора, перед тим, як їхати до воїнів АТО на конференцію, я запросив фонд, запросив антимонопольний комітет, вони були в мене в кабінеті, і була домовленість, що буде знайдено рішення, яке забезпечить реалії того, щоб люди з інвалідністю, особливо важкі категорії людей з інвалідністю, були забезпечені путівками. На жаль, за цю добу не трапилось реалій того, що забезпечить путівками людей з інвалідністю. Зараз ситуація така, що гроші є, є санаторії, є потреба, надзвичайна потреба, яка задовольняється в відсотках до потреби людей з інвалідністю. І так, якби ми зараз нормально починаючи, ну, наприклад, навіть з травня місяця забезпечили всіх людей з інвалідністю санаторно-курортним лікуванням, то навіть в цьому варіанті це було буде біля 30, навіть може менше відсотків від потреби. Зараз ми приводимо до варіантів, що є державні кошти, і ми зробимо так, що практично ще вдвічі, втричі, а може практично до мізеру зробиться ситуація, коли люди з інвалідністю десь там, може в жовтні місяці до кінця року щось отримують з точки зору санаторно-курортного лікування. Знаєте, це ганебно, це безпринципно, це, знаєте, от я тільки що розмовляв з воїнами АТО, і цікава ситуація. Там я зібрав три відомства: Міністерство оборони, охорони здоров'я і служба АТО. І кожен каже: оце моє, а оце не моє. Оце моє, оце не моє. Це як у Райкіна піджак, знаєте, да? До рукава претензії є, нема. Все нормально, я за рукава відповідаю. Все інше мене не цікавить. Слухайте, давайте цікавитись тим, що торкається людей, людей, по відношенню до яких ми працюємо. І в цій ситуації, знаєте, наше законодавство, я як людина, як попрацювала 16 років в Верховній Раді, його недосконалість надзвичайна, в тому числі тендерна і інша, і так далі, і так далі. Питання, що є варіанти цього законодавства на межі, скажімо, деяких варіантів рішення туди-сюди, повно. І треба думати про те, що ми для людей, це законодавство написано, або погано написано, або недосконало написано для людей. Я сьогодні вважаю, ситуація, яка створилася, ми не можемо чіплятись, не ображайтесь на мене, антимонопольний комітет, не можемо сьогодні чіплятись до ситуації, яка стосується, ну, наприклад, того, що в двох лотах є два санаторії з Укрпрофоздоровниці. Після того, як ми втратили Крим, тимчасово втратили Крим, то я хочу сказати, що залишились ті санаторії, в тому числі багато санаторій в Укрпрофоздоровниці. І в варіанті того, що забезпечується для людей з інвалідністю, не можна. Фактично, якщо ми підемо по процедурі, яку пропонують колеги з антимонопольного комітету, то ми зараз підемо по процедурі і вийдемо на санаторії, які, м'яко кажучи, не найкращі, а найкращі будуть вилечені з формальних, я вважаю, з формальних процедур, пов'язаних з застосуванням законодавства. Санаторій Слав'янський. Це, на мою думку, лідер по забезпеченню лікуванням і реабілітацією санаторно-курортним забезпеченням для людей з інвалідністю, яких називають спинальниками, тобто які мають спинальну травму. Після втрати санаторію Бурденко в Криму, Пирогова, кримського Пирогова, це фактично лідер по можливостям надання санаторно-курортних послуг. Слава Богу, що ми змогли сьогодні залишити його на території України. Слава Богу, що туди можна попадати людям. І більше того, він знаковий з точки зору, що він такий хороший і на території незалежної України, і треба забезпечити, щоб люди туди попали. Він найкращий. Це моя особиста думка, але вона може мати, як кажуть, суб'єктивний варіант сприйняття. Так чи інакше, на мою думку, що сьогодні те, що в різних лотах Пирогово і Слав'янський, в законі немає імперативної, в законодавстві немає імперативної норми, що це пов'язані особи в цьому варіанті. Тим більше, що роз'яснення Міністерства економіки, яке отримав фонд, говорить про те, що Мінекономіки, я звертаю увагу, це також регулятор в цій сфері, в сфері державних закупівель, говорить про те, що вони не пов'язані особи. Є письмова відповідь з цього приводу.
Є думка антимонопольного комітету з цього приводу інша. Є навіть, говорить, якась судова практика. Ви знаєте, я з судовою практикою познайомився разом з юристами. І там однозначності з приводу того, що там є, ну, скажімо, якомусь однозначності в юридичній практиці немає. Тому що ті в першій інстанції там зовсім інша причина була аргументації по відхиленню цього питання. Зовсім інше питання. Тому, ви знаєте, я вважаю так. Професійність державних службовців в цій ситуації свідчить про те, щоб неформально виконувати якусь сумнівну норму законодавства. Сумнівну. Тому що є, якщо думка Мінекономіки, є думка фонду, є думка Мінсоцполітики і є думка громадських організацій. В цій ситуації, я вважаю, треба знайти рішення з боку всіх, в тому числі антимонопольного комітету, щоб не ризикувати тим, що сьогодні є ризиком. Ризиком є залишити людей з інвалідністю в наші часи, коли, знаєте, соціальні стандарти по відношенню до людей з інвалідністю, вони надзвичайно занижені. А по візочникам, спинальникам і тим, хто має важкі ураження, ці соціальні стандарти, вибачте, я хочу сказати, вони нікчемні. Людина виживати сьогодні не може. Тому зробити так, щоб ще втратити санаторне курортне лікування тому, кому пощастило, який має практично вже можливість приїхати туди, я звертаюсь до колег з антимонопольного комітету, до Мінекономіки, до Фонду соціального захисту інвалідів, до Мінсоцполітики. Слухайте, колеги, я особисто, як чиновник, подивився на цю ситуацію, як людина, законодавець, який має певний досвід вирішення цих питань, рішення можливе. Давайте його знаходити. Те, що вчора говорили з вами, пане Андрію, стосовно того, що торкається МОЗу, я подивився, там не вийде, там буде порушення, дійсно буде порушення закону, тому що там ситуація така, що не МОЗ може сказати, що це єдиний виконавець. Якби тільки в санаторії Славянський може бути тільки спинальних, ні, інші також можна.